Зупинка громадського транспорту біля Ужгородського національного університету. Приміщення тут здавали в оренду під магазин. Як повідомила начальниця управління житлово-комунального господарства міськради Олександра Турянчик, останні два роки підприємець не доглядав за територією. На цій зупинці маршрутку чекає студентка Каріна Клебанова. Дуже незручно, тим, що лавочок погані. Немає хорошого укриття від дощу, від снігу, від вітру. Я не задоволена цим станом зупинок. Прибирають, але дуже рідко. Нижче, на вулиці Університетській, наступна зупинка біля 4-го гуртожитку. Її майже немає, тобто там просто магазин. Ми там стоїмо, бо автобус там зупиняється і все. Немає ні розкладу руху, ні укриття. Але, в принципі, прибрано, тому що там, напевно, жіночка дивиться за своєю ділянкою. Коли дощ паде, то треба там в магазин заходити чи як, щоб не промокнути. Хотілося б якось, щоб було, наприклад, як в центрі, трошки більш доглянуто, щоб було написано, наприклад, які там автобуси їздять чи щось тому подібне, та взагалі, щоб було більш чисто і красиво. Цю зупинку, як і ще близько 50 в місті, орендують. Тут розмістили продуктовий магазин. Продавчиня Наталя каже, працює в ньому вже 14 років. Територію прибирає сама двічі на день. Прибираємо ми, хто працює тут. А чому так? Це якесь правило встановлено? Ну, так, да, за цю зупинку маємо прибирати ми. Усю територію тут ми маємо прибирати самі. Ранком, на обід, як на мусорять люди. Ну, все викидають. Бутилки різні, стаканчики від кави різні. З гуртожитків можуть принести мусор. Можуть ті, що прибирають дороги, можуть забрати таке там от дерева, що падають. Так, ну, може, раз у два тижні, раз у місяць, коли як. За словами Олександри Турянчик, доглядати за такими зупинками відповідно до норм міського благоустрою мають підприємці. Якщо ж вони не виконують умови договору, то з ними його можуть розірвати. З початку поточного року виставлено 23 таких комплекси на аукціон, вже де укладено договори, і 5 зараз перебувають вже в роботі, виставляються публікації в системі ProZorro. По вулиці Університетській вказана зупинка також в подальшому буде передана новому орендарю. Станом на сьогодні розірвано договір з попереднім орендарем, оскільки він неналежно утримував вказану автобусну зупинку з торговим павільйоном. Відповідно, проводиться оцінка і подальшому виставляється на конкурс. Щодо зупинки біля Ужгородського національного університету, то після того, як там з'явиться новий орендатор, він, за словами Олександри Турянчик, повинен протягом 3 місяців провести реконструкцію зупинки. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.